Та не лише прийдешніми святами живе заповідник Хортиця. Його співробітники оголосили фестиваль фотографій «Коли острів спить». Він присвячений туристичним локаціям взимку, аби показати всю красу місця сили. Острів Хортиця – унікальний природний та історичний комплекс. Його краса у кожну пору року заворожує по-різному, але взимку та ранньою весною туристів на острові менше, адже існує думка, що він не такий гарний і яскравий. Співробітники національного заповідника вирішили довести зворотнє, тому влаштували фотоконкурс. Ми приймаємо, запрошуємо всіх долучитися і приймаємо ці фотографії. Після березня місяця ми хочемо зробити офіційну презентацію цих фотографій в місті, показати, як виглядає Хортиця взимку. В такий спосіб ми хочемо і заохочувати людей знімати Хортицю в різні часи, а не тільки шукати літні чи весняні локації. І з іншого боку, ми хочемо, щоб Хортиця стала зрозумілою як туристична локація в зимовий час. Обмежень щодо учасників немає. Їхні роботи щотижня будуть розміщуватись на офіційній сторінці заповідника у Фейсбук. 20 найактивніших учасників фестивалю чекатимуть особливі подарунки. Триватиме він до кінця березня.